Прогноз погоди на 11 жовтня, вівторок. Схід сонця – 7 година 3 хвилини. Захід – 18 година 13 хвилин. Місяць у Козерозі – 12 місячна доба. За народним календарем 11 жовтня відзначається День пам'яті Іллі Муромця. Погоду цього дня визначали за інеєм. Якщо вранці його багато, бути сухій, сонячній погоді. А ось якою буде погода 11 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 жовтня 2016 року у Миколаєві та області сонце буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Вітер південно-східний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 51%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, а в день 13 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 3-11, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 13-15 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!